Доброго дня, мене звати Вадим Мурований, це «Нові правила». Сьогодні досить цікава тема, до якої ми намагалися підійти вже кілька разів. Те, як виглядає місто Кропивницький з архітектурної точки зору, чи подобається нам, як виглядає наше місто, чи все ми зробили для того, щоб воно було гарним, щоб у нас не одна тільки вулиця театральна була, по якій не соромно провести гостей міста і сказати, да, отут у нас архітектура. Поговоримо про це сьогодні наші гості. Валентина Яремчук, депутатка міської ради, голова комісії з питань екології, земельних відносин та комунальної власності. Дякую, що знайшли час. Тетяна Пенясь, членкиня Національної спілки архітекторів України. Тетяна Олексіївна працювала архітекторами в управлінні в нашій міськраді, в управлінні архітектури, і викладали в Кіровоградському інституті регіонального управління та економіки якраз дизайн по профілю. Тому от мені дякую вам, що знайшли час з нами поговорити сьогодні. Думаю, всім буде цікаво дізнатися, як взагалі можна взяти і в нашому місці придумати собі якоїсь пластикової вагонки ларьок і десь взяти і поставити його. Просто з ким треба домовитись, як це робиться, чому це можливо або неможливо зробити. Перш ніж ми перейдемо до обговорення, як завжди, розкажу вам результати нашого опитування, які ми проводили в соцмережах і в нашому телеграм-каналі. Питання було таке. На вашу думку, міський простір Кропивницького перетворюється у двокрапка, місто-базар або комфорт-таун? 85% опитаних вважають, що наше місто перетворюється у місто-базар. І комфорт-тауном його вважають 15%. Ну, є такі оптимісти у нас. Ви згодні з такими результатами опитування, Валентин? Для мене насправді це трошечки жахаючі вони. Я думала, що не настільки критично люди відносяться до ситуації в нашому місті, але приблизно десь так, мабуть, і очікувала. І саме тому на одній з останніх сесій я піднімала питання щодо діяльності нашого управління архітектури, тому що я бачу певні проблеми в тому, що відбувається в нашому місті. Мені здається, що зовнішній вигляд нашого міста – це результат тієї недосконалої роботи, яка відбувається у виконавчих органах влади. Пані Тетяно, як вам такі результати опитування? Я вважаю, що це цілком закономірно, тому що ми зараз переживаємо такі часи, коли в пріоритеті якраз торгові відносини, тому вони розвиваються будь-якими шляхами. Ось, а як вони оформлюються, це теж вказує на смаки цих людей, які розвивають ці торгові відносини. То ви згодні, що місто перетворюється на місто-базар? Ви б так відповіли чи ні? Явно не комфорт-таун. Валентина, теж, так? Я б не назвала місто базаром, але це точно не комфорт-таун. Давайте. Те, що нам кидається у вічі, не тільки мені, не тільки вам, всім, хто дивиться цю програму. Це нескінченна кількість якихось ларьків, які ростуть. Я вже не знаю, скільки можна цих карамелек поставити, чи якихось інших там напівфабрикатів. Чому їх настільки багато? Чому у нас чувство міри? Мені здається, не тільки відсутнє у людей, які займаються цим бізнесом. Вони хочуть своє... Те, чим вони торгують, донести прямо у всіх мікрорайонах вже поставити. Це зрозуміло. Оце бізнес. Але у нас же є влада. У нас є міська влада, у нас є там депутати, які нам обіцяють на виборах, що ми вам, люди, зробимо отак. Вони нам ніколи не обіцяють, що ми вам наставимо ларьків, що у вас ковбаса буде біля кожного під'їзду. Ви як людина, яка була всередині цього процесу. Скажіть, що змінилося з тих пір, коли... Це було складно вирішити, і мені так здається, що зараз це вирішується так, і все. Я б не сказала, тому що законодавство скрізь однакове, але результати ми бачимо в різних містах різні. Тобто це не залежить від законодавства, і прописані всілякі шляхи реалізації цих законодавчих проєктів, але як вони реалізуються на практиці, це вже, як то кажуть, варіанти.
Тому варіант. ми маємо такий результат. Я бачу тут декілька напрямків проблем, які і дають нам такий результат. Дійсно, те, що говорить наша Тетяна Олексіївна, законодавство одне для всіх міст. Але місцеве самоврядування має уточнювати своїми положеннями, порядками, ті порядки, як вони в своєму місті хочуть бачити. Вивіски, малі архітектурні форми, пішохідні вулиці – це все на розсуд місцевої влади. Мені здається, що у нас багато питань не врегульовано. Тобто, насправді, у нас, я не можу сказати, що легко встановити там той чи інший МАФ, його не так і просто встановити. І тут ми бачимо проблему, що більшість не більшість, але велика частина встановлена незаконно. І це показав аудит, про який вже нам, інвентаризація, про яку нам вже сказали, що в нас з 560 МАФів 160 встановлено незаконно. Це дуже велика частина. Це говорить про те, що людям простіше поставити його незаконно, чим піти отримати документи. Ну чому люди йдуть цим шляхом? Тому що мені здається, простіше їм поставити його без документів, чим іти шляхом оформлення документів. Друге питання. Через те, що відсутня база нормативна, за якою підприємець має розуміти, як має виглядати цей МАФ, де він може стояти цей МАФ, у нас все йде на розсуд цього власника і компанії, яка виконує ці роботи. Тому що я неоднократно бачила в соцмережах, коли рекламні компанії хизуються і кажуть, дивіться, який гарний об'єкт ми зробили. Але ж там, вибачте, око не може 3 секунди дивитися, тому що воно все наляписто, це аракал, це яскраві кольори, це великі букви. І, ну, можливо, з боку дизайнера йому здається, що це гарно. Але ж це мається якось регулюватися для всіх однаково. Чому ми приїжджаємо у Львів, Чернівці, в Вінницю, в принципі, всю західну частину України можна перелічувати, і ми не бачимо цих яскравих вивісок? Тому що там заборонено, і там всі однакові, всі на однакових умовах. У нас є приклад, в цьому приміщенні на вуглу є аптека по вулиці Велика Перспективна, яка пішла шляхом, видно, ідеї своєї мережі. Вони зробили таку неяскраву вивіску на фоні фасаду. І вони так втрачають, порівняно з конкурентами, які стоять поруч, які зробили яскраву вивіску. Ну, це зрозуміло. Але мені здається, що правила мають бути однакові для всіх. Вони мають бути встановлені місцевою владою, оформлення документів на вивіски, МАФи, рекламні носії, вони мають бути прозорими, чесними, справедливими для всіх, і тоді ми побачимо результат. Наскільки я знаю, в цих положеннях прописані всі ці пропозиції, які ви говорите. Там все це є, але потрібно раніше було це більш прозоро, тобто збиралась художня рада, на якій обговорювались оці ці питання, висувались пропозиції узгодження фасадів з новими фасадами нових приміщень першого поверху. Я пам'ятаю, що це було обов'язково і виносилось на художню раду. Багато питань, ось, і всі вони прописані в цих положеннях, вони є. Але художня рада, мабуть, проходить не в тому форматі, як це було раніше. Ось, і немає ніякого розголосу про ці художні ради, тому що раніше були і містобудівні ради, і художні ради. Це було і при радянській владі, особливо тоді містобудівні ради були дуже такими змістовними. І це була така точка зросту молодих фахівців. Ось вони виставляли проєкт на містобудівну раду, і призначався експерт, який вивчав цей проєкт і доповідав на містобудівній раді, а потім всі запрошені архітектори, фахівці
і спеціалісти міської влади, вони все це обговорювали і затверджували або залишали на доопрацювання. Тому ми бачимо, припустимо, забудову 50-х-60-х років, яка є дуже цілісною і такою тактовною. І навіть в деяких спорудах ми вбачаємо якісь цитати Єлисаветградської архітектури. Тобто тоді архітектори дуже були зацікавлені і дуже якби впроваджували цитати Єлисаветградської архітектури в сучасну архітектуру. Такі приклади є і в більш пізніх проєктах. І тоді також проходили містобудівні ради після перестройки, перебудови, проходили містобудівні ради, на яких теж було дуже цікаво і запрошувались фахівці, і фахівці з інших міст, і самі підприємці. І підприємці були зацікавлені в тому, щоб проєкт будівлі, яку вони намагаються будувати, був цікавим і гарним. Тому ми також маємо приклади забудови, припустимо, 90-х років, за які також не соромно. Так. Ну, я згоден з вами, от я прекрасно пам'ятаю, як аварійну будівлю будинку культури Жовтня перебудовували. Так. Вона в сучасному стилі, але вона якось там, ну дійсно, як ви кажете, вона стилізована під те, щоб не різало око, да, коли ти йдеш по колишній Леніна, потім Двірцевий, тепер театральний, щоб не різало око. І те ж саме нові будинки, які тоді для афганців отут будували прямо на площі. Угу. Вони теж стилізовані, і нам на них не соромно дивитись, правильно? Але потім далеко ходити не будемо. Тут від нашої студії буквально один квартал, наша площа Героїв Майдану, на якій колись з кафе «Юність» триповерхового, воно взяло, я якраз тоді в Києві працював, я не звернув уваги на це, що було кафе «Юність», отаке собі, воно вписувалося в цей ландшафт і всю в прекрасні там будинки, які на площі у нас. І потім бабах, і там такий скляний Манхеттен. І от скажіть мені, будь ласка, от як це вдалося? Є якийсь архітектор, який це підписав і сказав, нехай буде так, Манхеттен, будемо рівнятись на Нью-Йорк. Не на Єлисаветград якийсь. От ми будемо, на що ми рівняємося? Як це можливо? Є тут корупційна складова? Ну, на мій погляд. Мені зараз складно сказати, бо я ще не жила в цьому місці, коли будувався Манхеттен. Але я впевнена, що те, що стосується будівництва і реконструкції, особливо в історичній частині міста, то художня містобудівна рада давала теж свої якісь позитивні висновки, інакше би воно б не вийшло, так як є. Чи є тут корупційна складова? Я зараз не можу сказати. Я хочу сказати, що в кінці 90-х років от ця прозорість, вона поступово починає втрачатись. І втрачена зараз на 100%, мені здається. Це були не ті містобудівні і художні ради, які були в 90-х або 80-х роках. Ну, добре. Побудували, ну просто взяли і знесли попередній будинок, побудували таке. Добре. А оця надбудова, яка нависає буквально над нашою площею, над торговим центром «Барва», теж прекрасна, недобудована. От власник взяв, зробив так, як йому захотілося. Все одно ж йому хтось дозволив це. Я ж не думаю. На декількох етапах причому. Не може людина за підписом однієї якоїсь особи робити такі речі. Для того, щоб робити реконструкцію, в певні часи змінюється процедура. Да? Але на сьогоднішній день для того, щоб внести зміну, це треба проєкт, це треба, щоб містобудівна рада дала дозвіл, це треба отримати дозвіл на реконструкцію. Тобто це декілька управлінь задіяно, декілька структур. І за підписом однієї людини такого не зробиш. Я не знаю, можливо, в ті часи, коли
робилось це, можливо, і можна було це зробити без підпису або з підписом однієї людини. Але зараз насправді законодавство побудовано так і прописано, що щоб насправді уникнути цієї корупції, неможливо було б зробити за підписом однієї людини таке страхіття в центрі міста. Я знаю, що на певному етапі ця процедура погодження зупинилась, і тому будівництво було зупинено. А, то зараз воно і є незаконним, це будівництво? А, я не знаю. І взагалі, це така тема. Я зрозумів, що тут тема дуже... Ну, давайте. Тема складна, як тема цікава. Але якщо ми не будемо говорити про це, або хоч би заявляти, що нам не байдуже те, що відбувається, то врешті-решт... Ну, дивіться, у нас немає головного архітектора 4 роки вже, так? Да? Виявляється, що все ж таки є якийсь генеральний план забудови, так? Є він якийсь... не затверджений. Не затверджений. Да. І от скажіть мені, а в цьому генеральному... Ну, я не бачив. От мені, як пересічному громадянину, да, дилетанту, скажімо так, от мені цікаво, а там взагалі, як написана оця доктрина, як має виглядати наше місто? Воно має виглядати як там... Воно має бути схожим на Чернівці, наприклад. Да? Або воно, ми хочемо, щоб наше місто було як Єлисаветград там, по початку 20-го століття. Або навпаки, ми хочемо, щоб у нас всюди був мікрорайон Жадова. От, ну, так же теж може. Ну, зараз інша структура генерального плану, і там є такий зонінг, в якому прописані всі споруди, які притаманні певній зоні. Ось. І споруди, які можуть носять супутній характер в цій зоні. Тобто, якщо затверджений генеральний план міста, то при наданні дозволів відкривається цей зонінг і дивляться, яке функціональне призначення повинно бути у будівель в цій зоні. І взагалі, які споруди там повинні бути. Або простори. Ось. І згідно цього зонінгу надається рекомендація погоджувати чи не погоджувати це будівництво. Тому це є такий камінь приткновення, спотикання, який є припоною для забудовника, замовника, для будівництва того, що він бажає. А в цьому зонінгу приписано всі, там дуже детально прописані всі функціональні вимоги до забудови. Ось. І там прописано також поверховість і якість, скажімо, оздоблення цих споруд. Наскільки я знаю, в Кропивницькому генеральний план не затверджено. Тому... Але план зонування затверджений. Зонування затверджено. Так, затверджений план зонування, затверджені червоні лінії. Але якщо говорити про план зонування, то по факту це не є перспектива, а це є факт. Тому що коли робили зонування, зони розподілили так, от що сьогодні є, от так зона і називається. Тобто не так, як ми хочемо бачити в майбутньому. Якщо там проєктант, який робив зонування, він побачив, що були складські якісь приміщення, то він цю зону і назвав КС-5, там, і ця зона є під складські приміщення. Якщо він побачив, що в цій зоні там зелена зона, то це і залишилась зелена зона. Якщо подивитися, і в принципі у нас там для перспективи розвитку лише мікрорайон Жадова, на якому є зонування для розвитку тієї частини, яка не забудована. Все інше в нас, як є на сьогодні, так воно і є зазвичай по зонуванню. Так. Просто наперед мається на увазі, що наперед ми не думаємо, що буде за 10, 20, 30 років. Немає. Немає. А має ж бути, правильно? Має бути. Ну, повинен робитись детальний план території. Так, у нас робиться. Ми робимо за запитом детальний план території. У нас зроблено декілька. Це переважно ті частини міста, де видавалися земельні ділянки учасникам АТО. Там робилося детальний план. І, якщо не помиляюсь, на Жадово, от в цій частині теж робилось. Да, детальний план має уточнювати вже, що має знаходитися в цій чи іншій частині. Так. Але вони у нас зазвичай робиться не як
як перспектива розвитку, а за необхідністю. У випадку з учасниками АТО, то робився детальний план для того, щоб уточнити зонування і все ж таки надати можливість отримати земельні ділянки під будівництво. То ми маємо якусь надію невеличку, що колись, коли нам, ну, напевно, з'явиться у нас головний архітектор, буде призначений, можливо, буде якась там стратегія або, можливо, якийсь план дій, модним словом, дорожня карта, це все люблять нам називати. Тому що, от я згадав, що в січні 23-го року, до речі, міськрада винесла на громадське обговорення питання забудови на набережній, забудови під багатоквартирні будинки. Прямо, ну, прямо в тому місці, де рекреаційна зона, треба міняти генеральний план, ціла там історія. Я розумію, що так, напевно, було б непогано, але нам не показали, який же вони вигляд матимуть. А може там 20-поверхові, вони думають, як оту свічку, яку збудували біля лікарні Святого Луки. А можливо, вони такі речі там хочуть. Ну, але ж от ви як архітектор, да? Вони ж мали подати в міськраду, в тому числі і проєкт, щось там намальоване має бути. Там також є, що проєкт повинен розглядатися громадськістю. А от і були ж слухання начебто. Слухання були, якщо я не помиляюся, то вони були по зміні зонування. Тобто вони не стосувалися конкретного проєкту забудови, а вони стосувалися зміни зонування. Тому що там було рішення суду про те, що там скасовано взагалі було на цій частині зонування. Його взагалі не було. І тому була пропозиція від власника земельної ділянки змінити. Тому шляхом громадських слухань змінювали зонування. А під те, який вже буде там проєкт, я так розумію, це другий крок. І тут питання буде, що розглядати містобудівна рада точно цей проєкт, тому що це ж не зовсім просто. І наскільки я знаю, на сьогодні ще не затверджене зонування. Тобто воно змінюється, надали дозвіл, зараз воно все в інституті в Дніпровському. Коли вони дадуть погодження, що так, можна тут змінювати зонування, тоді воно буде змінюватись. Тобто мова не йде під якийсь конкретний проєкт, і під якусь конкретну забудову. Поки говориться тільки про саме зонування цієї частини. Валентина, а скажіть, чи погодились би ви, щоб ми, ну, ви ж все одно постійно в цьому процесі, так? От на прикладі одного цього процесу, угу, цієї забудови, чи можемо ми, як громадськість, ну, за допомогою наших засобів масової інформації, от я CBN пропоную, як таку платформу для того, щоб люди покроково прямо знали, що відбувається. Бо воно там, мені здається, що в стінах міськради щось там робиться, і ми потім не чуємося, як там 15-поверхові якісь свічки будуть стояти, і все. А мені от цікаво, хто ставить підписи? Як нам це можливо взагалі зробити більш прозоро? Є певна процедура насправді, і вона, звісно, що вона може бути прозорою, і до війни багато документів, отримання дозволів, отримання містобудівних умов, це все висвітлювало на сайті міської ради, і журналісти відслідковували. Тобто від моменту отримання містобудівних умов до надання дозволу на будівництво проходить ще великий шлях погодження. І насправді всі ці документи можна було відслідкувати і подивитися. Чи потрібно робити виключення для одного будинку? Мені здається, це неправильно. Ми маємо тут бути послідовними, ми маємо для всіх однаково. Тобто не робити виключення один житловий масив, ми будуємо ось так, і за ним ось так слідкуємо. Ні, якщо слідкуємо, то за всіма. Правила повинні бути однакові для всіх. Як нещодавно один посудовець сказав, ми хочемо зробити класний проєкт і зробити одну вулицю великоперспективну безбар'єрною. Ну, не треба робити одну вулицю безбар'єрною. Люди, які потребують безбар'єрності, вони живуть і ходять по всьому місту. Ми маємо затвердити концепцію і робити все місто безбар'єрним. Ми маємо всі будинки будувати прозоро. Якщо взагалі подивитися на історію п'ятирічної давнини, ну, десятирічної, добре, у нас не було забудови. В нашому місті це було єдине місто, яке не бореться з забудовниками, а в якому відсутні забудовники.
Хоча, знову ж таки, в радіусі 100-150 кілометрів міста борються з забудовниками, бо їх забагато, а влада там роздає наліво і направо. А в нас нема. З одного боку, говорять, що це ж добре, ми ж тут не даємо землю наліво і направо. А з іншого боку, ну це ж не є нормально, коли в обласному центрі немає новобудови. Да? Це ж економіка, це робочі місця, це податки, місцевий бюджет. А чому нема? Якщо поспілкуватися з всеукраїнськими забудовниками, вони говорять про те, що тут все не прозоро, ми не знаємо, на якому етапі ми отримуємо стоп і далі не зможемо будуватися. Тобто навіть для них, не тільки для громади не є це прозорий процес, а навіть для них це не є прозорий процес. І жодна людина з грошима не прийде будувати тут будинок, вкладати великі кошти, якщо вона не розуміє, чи добудує вона цей будинок, чи ні. Це якщо ми говоримо за житлові будинки. Якщо ми говоримо вже про, дійсно, про зовнішній вигляд нашого міста. От у нас прекрасна вулиця зараз, яка називається Театральна. От я би хотів, щоб все так було. Так? У нас закинутий після пожежі будинок колишнього кінотеатру «Казка». Чудовий просто. Я його пам'ятаю. І ми всі, ну, кіровоградці знаємо, як це виглядало, який там, ну прям шикарний просто куточок нашого міста. І коли будувався гуртожиток Короткова, він витриманий в стилі цієї вулиці. І прямо всі аплодували, що ну дійсно зробило отаку красоту. Чи є у нас зараз впевненість в тому, що реконструюючи цю будівлю, да, яка є пам'яткою архітектури, здається, початку 20-го століття, там табличка на ній висить, чи будуть витримані всі оці, ну, наші бажання того, як би воно виглядало? Де отут, ну, що називається, вкусовщина? Бо у когось, для когось гарний і ларьок з білої вагонки, для когось він гарний. Особливо для його власника, який йому там копійку цей ларюк кожного дня приносить. Хто вирішить, хто проконтролює, як запобігти корупційним складовим у всій цій справі? Наші журналісти, наші режисери, оператори часто проводять там зйомки. Ну, я дивлюсь, як же там класно колись було, яка ліпнина, яка там плитка була, яке це все... Чи мають вони, от нові власники, зберегти все це? Хто їм це... Ну, взагалі-то так, тому що історичні будівлі, вони під захистом держави, і отримати дозвіл на їх реконструкцію, погодити проєкт – це дуже складна процедура. Для прикладу, будівля на площі Героїв Майдану, яка нещодавно була відреконструйована, принаймні фасад, він витриманий в тому стилі, в якому він був до цього. Що буде з тією будівлею, ну, на сьогодні складно сказати, все залежить від тих контролюючих органів, які будуть надавати дозволи, контролювати, так, як буде відбуватися цей процес. Але знову ж таки, ми можемо побачити гарний фасад, а всередині можуть не зберегти те, що є. Тут теж дуже складно. Ми розуміємо, що є ці ризики корупційні, як ви говорите, коли власник, маючи кошти, може вирішити те чи інше питання. І побудувати там, що захоче. І ми вже нічого, бо ми навіть не побачимо. На сьогодні я знаю, що все, що стосується історичних будівель, то це дуже складна процедура по отриманню дозвільних документів. У нас навіть є в міській раді відділ, він нещодавно створений, ну, декілька років тому, щодо культурної спадщини. Для прикладу, коли на вулиці Шевченко люди захотіли перебудувати свій балкон в будівлі, то вони не змогли це зробити, тому що їх змусили відновити. Не знаю, чи відновили вони до кінця там цей балкон, але їм заборонили робити реконструкцію так, як вони захотіли, бо це була культурна будівля культурної спадщини. Ну, це треба бути особливою людиною для того, щоб на центральній вулиці зробити щось з балконом. Це, ну, просто треба в голові щось інше мати. Але ж ми бачимо так, приклади, дуже багато балконів. Насправді, коли законодавство не було більш жорстким щодо культурної спадщини, це якраз нульові роки, да, до 10-го десь року, то люди робили, ну, багато застеклили, перебудували. У нас центральна вулиця, якщо придивитися, то багато зіпсованих балконів. Балкони з вагонки. Да. Ну, це просто балкони з вагонки у себе в квартирі, яка виходить на вулицю Велику Перспективну. Це ж врешті-решт те ж саме, що оця надбудова над Барвою. Да, той же самий Манхеттен. Ну, Манхеттен, ладно, Бог з ним. Зараз так модно будувати. Я розумію, що побудувати щось в тому стилі, Єлисаветградському, тому, да, ну, десь якось підлаштувати, було, напевно, дорожче. З іншого боку, я скажу про інше. Ви пам'ятаєте цей скандал, який був з театром на Подолі?
Так. Києва. Так. І багато експертів, і багато архітекторів виступили за, тому що вони говорять, що ми не можемо копіювати в сучасному світі просто архітектуру тодішню. Тобто ми маємо створювати сучасне, сьогоднішню архітектуру, але яка буде гармоніювати з тією архітектурою. Тобто тут є різні думки фахівців і архітекторів, чи маємо ми робити копію, чи все ж таки ми маємо створити щось сучасне. Тому що ми теж маємо щось лишити архітектуру сьогоднішню якусь своїм нащадкам. Ну, при будівництві театру на Подолі, там завдання архітекторів було відтворити середовище, відтворити той простір, який притаманний Подолу, притаманний Андріївському узвозу. Тільки мені здається, що у них нічого не вийшло. Там ідея була такої стіни, за яку людина потрапляє, і там простір уже такий, як на Андріївському узвозі. А хоча пропорційно фасад витриманий в пропорціях будівель оточуючих, ось, і в принципі він дуже сучасний і відповідає призначенню будівлі. Ось, і тому там закладено багато різних сценаріїв в цьому будинку, тому він сприймається неоднозначно. Є люди, яким подобаються історичні якісь цитати, а є люди, яким подобаються через сучасні матеріали і форми передати дух. Ось, оце більш таке, така почесна, більш почесне завдання. І так само можна сказати про Манхеттен, тому що, наскільки я знаю, архітектори там намагались створити такий стиль арт-деко, тобто модерн, тільки модерн 30-х років. Якщо ви придивитесь, там є і архітектурні обломи, і якісь ковані елементи, які нас оцелають у той стиль арт-деко. І також у стиль модерн, який більш такий раціональний в конструктивізм. Тобто також через сучасні конструкції якось все-таки є там посилання на історичну забудову. Якщо ми будемо дивитись архітектуру кафе «Юність», то вона така дуже архітектура 60-х років. Я розумію, що у кіровоградців багато пов'язане з цим кафе, але от в даному випадку архітектори намагались якби поєднати і історичне, і архітектуру 60-х років, тому вийшла така забудова. Вийшла така забудова. Так, знаєте, мені б хотілося, щоб ми все ж таки більше дискутували в нашому суспільстві про такі високі речі. Але мені здається, що трішечки зарано, тому що такий випадок з Манхеттена, він там одиниці їх, а ми більше бачимо на сьогодні, ті люди, які відповідали на опитування, вони бачать велику кількість мафів. Ну, перш за все, так. Да, вони бачать рекламу, вони зараз, ну, ми навіть не про стиль 60-х, там, 80-х чи часів Єлисаветграда, да? Ми зараз говоримо про те, що наше місто виглядає неестетично і не просто про відсутність стилю як такого взагалі. Можливо, потрібно починати з найпростішого, це впорядкування тротуарів і зелених насаджень. Тоді буде більш зрозуміло, що робити з рекламою і що робити з фасадами. Тому що зараз фасади закриті цими захаращеними деревами, і під якими неможливо пройти. І неможливо пройти по тротуарам, які... Ну, які не тротуари просто. Там спотворені вже цими коріннями давніх дерев, які потрібно вже прибрати, тому що вони псують не тільки тротуар, але і фундаменти. Ось. І якщо ми подивимось, знову ж таки, європейські міста, там також не широкі вулиці,
Але зелені насадження там дуже впорядковані і дуже впорядковані тротуари. Тому я вважаю, що це взагалі нагальна потреба, проблема Єлисаветграда. І вона також перегукується з проблемою безбар'єрності міста. Тому що дійсно, якщо ви живете на вулиці Пашутінській або на вулиці Гоголя, ви не можете потрапити безбар'єрно на вулицю Велику Перспективну. Тобто тільки ви поворачуєте з вулиці Великої Перспективної безбар'єрність, та й на Великій Перспективній також немає безбар'єрності, тому що там оці латки дощові, вони якраз глибокі, біля пандусу. Вони глибокі і по ним неможливо проїхати. Ось, і безбар'єрності там також немає. У нас немає міста в Кропивницькому, де є безбар'єрність. Скажіть, будь ласка, давайте просто ще обговоримо одну річ, яка називається, наприклад, смачні деталі якісь. Да? От ми тут говорили, мене просто просили задати це питання вам. Двері. Старі двері в класних будівлях старовинних. От зараз, я так розумію, що без будь-якого узгодження будь-який власник взяв оце витвір мистецтва, там де різьблення, там де ну просто шикарна, ну це витвір мистецтва. Просто зняли з петель, викинули або спалили і поставили якесь металопластикове опудало, тим більше біле просто. От в історичній будівлі просто білі пластикові двері. Йому нічого не буде цій людині, яка заговорила. Що йому має бути за те, що? Взагалі, тут має бути всім тим, хто виконав проєкт, погодив цей проєкт і контролював виконання цього проєкту. Тобто, якщо на етапі проєктування проєктант дозволив собі змінити ці двері на інші двері, а потім люди, які надають дозвіл на реконструкцію, погодились з таким форматом, а потім ті, хто приймають роботу, теж нічого не помітили, то винен не одна людина, а винні всі ці люди, бо власник може не розуміти, що це там двері, щось вони там означають і щось вони значать. А виходить, що в нас всі на кожному етапі, а може бути таке, що проєктант і планував навпаки зробити реконструкцію, а потім для економії власник вирішив змінити, але де ж тоді наглядова ця функція, яка мала проконтролювати, що вирішив проєктант, що йому затвердили в готовому проєкті і що по факту вийшло. Тобто тут це така велика цепочка, на якому етапі це все дозволено. Наскільки я розумію, в історичних будівлях, ну принаймні, якщо ми говоримо про європейські міста, то навіть дерев'яні вікна не можна замінити на металопластики. Чому і кондиціонери не можна вішати. Кондиціонери не можна вішати, а в нас, ну, чомусь можна. Чомусь можна. От давайте просто конкретний приклад. В РАКСі, да. Поряд з нами, ну, всі знають, де у нас РАКС знаходиться. Угу, в Закапелку. Теж ганьба, до речі. Але в історичній будівлі там спеціальна табличка висить. От там взяли і змінили шикарні двері на металопластикові. Ви депутатка міської ради, а ми засіб масової інформації. Я хочу докопатися і знати, хто прийняв це рішення, хто йому це дозволив і що йому гаду за це буде. Я за, і я можу підготувати депутатське звернення. Давайте, а ми прослідкуємо просто. А ви прослідкуєте за цією ситуацією. Тому це я перепрошую управління юстиції, правильно? Хтось же підписав це, хтось видав наші кошти, платники податків, на те, щоб зробити отаке. Мені цікаво, вони їх зняли, віддали на реставрацію, це одна справа. Якщо вони їх там попиляли, спалили, то я от просто хочу зрозуміти, хто за це відповідає. Ну, маєш хтось відповідати? Хтось, звісно, хто поставив, звісно, там якийсь свій підпис? Гірше, якщо все ж таки зроблять когось просто винуватим, бо насправді, як я вже говорила, це цілий ланцюжок людей, які мають кожен на своєму етапі ці речі контролювати. І якщо, ну, це до цього треба докопатися. Я теж за те, щоб ми принаймні з цим випадком, який знаходиться в центральній частині міста і на історичній будівлі, щоб ми розібралися. От ми завжди до ваших послуг. По-перше, хорошо. По-друге, добре. Там же у нас прекрасний прецедент є, коли з оренди повернули в міську власність, повернули ще не до кінця, але не в процесі. Не до кінця, але в процесі. Ну, я думаю, що тут уже політичної волі хватило. Оцю закинуту ділянку, яка захаращена цим забором, і там просто щось росте. Ростуть чарники, бур'яни. От дивіться,
Я розумію, що міськраді ліпше за все захочеться це віддати в якусь комерційну історію, щоб хтось там побудував щось, що буде приносити якісь податки чи щось там ще. Нам, містянам, хотілося б, щоб там була, наприклад, зелена зона, щоб там був парк. Що нам треба зробити людям, щоб це сталося? На кого ми маємо впливати? Ось комісія з питань архітектурної діяльності, містобудування та капітального будівництва, голова комісії Артем Стрижаков, заступник голови Вадим Дрига, секретар комісії Колтунова Катерина Сергіївна. От як нам зробити так, як нам перебороти оцю там чиюсь комерційну необхідність в цьому? Бо була 49 років, на 49 років у Станіслава Березкіна покійного, зараз повернеться в міську. Що треба зробити? Скажіть, як правильно? Ну, по-перше, там треба, я думаю, що змінити зонування, тому що, скоріш за все, там комерційна, я думаю, що по зонуванню. Але багато шляхів. Петиція, звернення до депутатів, ініціатива депутатів. Але сьогодні про це ще трохи зарано говорити, тому що земельна ділянка ще не повернута остаточно до міської громади, тому якихось рішень від міської ради бути не може. Це можуть бути просто від громади заявлені наміри, а ми ці наміри розглянемо, коли ця земельна ділянка буде у власності комунальній, да? Коли ця земельна ділянка повернеться в місто. Але там є ще одна проблема, там зареєстрована недобудова, і що воно в процесі, я так розумію, скасування реєстрації цієї недобудови. Тому процес іде. На сьогодні прийняти якихось рішень ми не можемо юридично, тому що ця земельна ділянка ще не є міською власністю, але проявити свої наміри громада може вже сьогодні. Да. Петиція. Це чудовий інструмент. Да. Добре. Я звертаюся зараз до небайдужих кропивничан. Ми готові висвітлити будь-які дії, які будуть направлені на те, щоб вирішити це. Так, щоб це було цікаво не лише людям, які заробляють, в тому числі на міській землі, маючи довгострокову оренду. А щоб це стало в плюс тим людям, які тут живуть, хочуть більше зелених зон, більше громадських просторів. Ну, дійсно, громадських просторів. Мені здається, що це супер було би. Одним з факторів, який спонукав зробити цю програму, був тиждень тому, знову були протести проти чергової забудови на вулиці Тільнова. Знову жителі будинків протестували проти того, що будуть будувати там знову якийсь черговий торговий центр «Паласа». Я не буду вдаватися в деталі, що там і як. Дійсно, там у людини, напевно, все з документами добре, все гарно, все підготовлено, воно в оренді, воно дійсно під комерційну забудову. Коли і як ми можемо змінити оцю, чи воно просто історично якось еволюційним якимось шляхом закінчиться необхідність побудови стількох ларьків або отаких торгівельних центрів в нашому місті? Чи у нас є в цьому випадку, коли там люди виходять на якісь протести, там вони правильні чи неправильні, це вже таке. Але ми знаємо прекрасно, що у нас вільної землі в місті просто немає. Ну, вона є, але вона не є в таких комерційно привабливих місцях. Ну, не комерційно привабливих, там, де, от ми не знаємо, отут всі парки розпродані, лісопаркова давно розписана, ми можемо там скільки завгодно протестувати проти її забудови, але якщо люди, яким належить ця земля, будуть будуватися, ми вже нічого не зробимо. Будуватися вони там не зможуть все одно, тому що є певні перепони, це рекреаційна зона, але здійснювати інші види забудови, які дозволені в рекреаційній зоні, вони можуть. Вони можуть. Ну, у нас є шикарний приклад, це велика недобудова прямо в Ковалівському парку. Хтось же колись придумав, що це можна зробити? Або просто, от ви кажете, що там балкон, ми не даємо узгодження на балкон пластиковий. Але якщо людина взяла і цей пластиковий балкон вже зробила, її ж ніхто потім не... От ніхто, ми ж її розстрілювати не будемо, в тюрму за це сажати не будемо, ми його просто якимось штрафом покараємо, чи ні? Ну, насправді, сьогодні є інструменти, це штрафи, це можна подавати позов до суду, суд має зобов'язати прибрати, відновити до попереднього вигляду. Дійсно, на сьогодні є можливості, як не давати робити там такого виду забудови, якщо закон на стороні місцевої влади, да, є в нього ці речаги. Те, що ми говоримо про лісопаркове, да, земельні ділянки були роздані давно,
До речі, тоді можна було і будуватися, якби вони будувалися тоді в 10-му, 7-му році. Там дехто і побудувався. А зараз побудуватися вже неможливо. Тому що якщо хтось почне будуватися, сьогодні є прийняті і зміни до закону, і зміни в наших до документації в місті. Це зонування, це червоні лінії, певні зміни. Тому сьогодні побудуватися в лісопаркові неможливо, якщо ми говоримо про приватний будинок. Якщо люди захочуть будувати там спортивний комплекс, умовно, вони можуть побудуватися, але знову ж таки вони подадуть документи, і вже управління архітектури видасть їм ті містобудівні умови, які в тій місцевості дозволяють їм це побудувати. Щодо будівлі, яка знаходиться в Ковалівському парку, то вона, ну наскільки мені відомо, вона побудована незаконно. Там невідомий ні власник, ну він відомий в місті, але невідомий юридично. Тому складна ситуація. Але справді багато таких питань до недобудов, до незаконно встановлених МАФів, до незаконно встановленої реклами, до вивісок. І якщо ми будемо розбиратися точково, а давайте розберемося з цією будівлею, чи з цією полосою, чи ще з чимось, то ми це путь ні в куди, да? Тобто це не призведе ні до чого. Ми маємо розбиратися в комплексі. Те, що ми говорили, да, на початку, це має бути перспективний план, це має бути дорожня карта. Воно має бути по всім напрямкам. По напрямку безбар'єрності, озелененню, пішохідної частини, дорожньої частини, вивіски. Це має бути регламентовано, як вони мають вішатися, як вони мають погоджуватися, узгоджуватися. Реклама, МАФи. Це має бути план, де в місті можна ставити ці тимчасові споруди. Не просто де хоче людина, і вона його ставить, а там, де це дозволено. І якщо це будуть загальні правила для всіх, то тоді ми можемо говорити і наводити лад, і показувати результат молнієносно. А не так, як ми на останній комісії з демонтажу, хоча я її називаю першою, бо вона зібралась вперше в цьому складі, в цій каденції, винесли 10 МАФів, які... 11. Ну, 11 ми додали з 11 зі 156. Так, да, ми винесли. Із них ці 10, які нам запропонували, ну це ж смішно. Це просто стоять старі з ржаві. Про які всі забули. Які вже всі забули, так. Да, їх треба давним-давно прибрати. А чому ж ми не прибираємо ті, які зі цих 560, от 160 виявили незаконним? Чому? Ми запитали це питання, чому тільки 10? Не встигли. Добре, як часто буде збиратися комісія? Ну, цей шлях має, ми маємо розуміти, за скільки ми ці 160 зможемо прибрати. Як нам, знову ж таки, на комісії озвучено було про те, що це для того, щоб зробити поштовх і людей стимулювати. Ну, нікого ми не стимулюємо прибиранням 10 іржавих МАФів. Ну, чесно. Ну, це не є стимуляція. Якби ми винесли на комісію 100, то тоді бізнес би він би замислився. А може дійсно треба там піти оформити документи, а якщо не можна, то прибрати, щоб не платити потім штраф. Тобто не буде стимуляції, якщо ми робимо імітацію діяльності, да, її треба робити. А для того, щоб її зробити, треба спочатку зробити колосальну роботу на перспективу, тобто спланувати, затвердити, привести всі документи до відповідності нашого плану і тоді закатувати рукава і діяти. Тетяна Олексіївна, скажіть, будь ласка, як по-вашому, от скільки знадобиться років на те, щоб довести до ладу хоча б оцю законодавчу частину? Ну, законодавчу, а і, от, як ви казали, вже законодавство нормально, воно там загальне українське є. От щоб наші місцеві рішення, да, рішення міськради, там, виконкому, вони вписалися в цю, як це... в цю структуру всю, і ми розуміли, яким наше місто є зараз, яким воно буде через 20, через 30 років, от це бачення. Чи там взагалі, чи є от, необхідна кількість людей для того, щоб все вирішити? Так? Кількість людей є, і це може бути як швидко, так і дуже довго. Це залежить від людей. Тому від їх волі. Політичної волі. Так. Чули? Від політичної волі завжди все залежить. Мені здається, що після того, як закінчиться війна, у нас оце
ну, маса оцієї політичної волі просто досягне критичної, і люди стануть вимагати цієї політичної волі, але серйозної отакої. Да, але не треба чекати. Дуже багатьох сферах нашого життя. Не треба чекати, щоб так. Це було вже через коліно, як говориться. Сьогодні треба використовувати той час, який є у нас зараз, поки хлопці боронять, хлопці і дівчата боронять нашу державу, наші кордони. Дякуючи їм, ми тут знаходимося в тилу, і ми можемо сьогодні планувати і робити все на перспективу, щоб для того, коли вони повернутися, вони не побачили цей базар і безлад тут, а вже почали бачити результати, те, що ми можемо тут зробити. Ну що ж, все, як завжди, залежить від нас, і я бажаю всім нам оцієї громадської свідомості побільше. Давайте знаходити однодумців і показувати людям, яким не байдуже, що вони не одні просто. От я завжди закликаю всіх активістів, всіх людей, у яких є своя активна громадянська позиція, що наші засоби масової інформації, телеканал «Вітер» і Центральне українське бюро новин завжди до ваших послуг. Ми маємо самі, якщо не будувати своїми руками країну, то розказувати тим людям, які цим будівництвом займаються, як ми хочемо, щоб це було. Я дякую вам за цю розмову. Дякую. Думаю, що це не останній раз, тому що ну, ми ж домовилися, що будемо висвітлювати якісь серйозні, уже практичні кроки в цій нашій боротьбі. Це була програма «Нові правила». Мене звати Вадим Мурований. Зустрінемося на наступному тижні.